На Росії затримали терориста Ігоря Гіркіна – Стрілкова. Про це повідомляє РБК з посиланням на два джерела у правоохоронних органах і адвоката Стрілкова. Інформацію про це також підтвердила нібито і його дружина. Відповідний допис з'явився у соцмережах. Мирослава Регінська зазначила, що 21 липня до них приїхали представники слідчого комітету. Вона зазначає, що Стрілкова вивели під руки і повезли у невідомому напрямку. Повідомляють, що терористу нібито висунуті звинувачення по статті за екстремізм. За попередніми даними, затримання проводилося за заявою колишнього співробітника ПВК «Вагнер».